Дві пожежі за добу. Одна у студентському гуртожитку, інша на дорозі у трамваї. Про це та інші пригоди, які сталися на Львівщині, дивіться далі у нашому огляді. На Львівщині сьогодні вночі сталася стрілянина. Все почалося з того, як невідома жінка викликала таксі до райцентру Миколаєва. Коли водій доставив пасажирку на місце, там на неї вже чекала автівка. Чоловік вийшов із неї та почав обстрілювати машину таксиста. Той з переляку почав тікати. За номерними знаками через декілька годин патрульним вдалося віднайти зловмисників. Тікаючи від правоохоронців, вони ще декілька разів пробували налякати копів пострілами. Переслідування тривало близько 20-30 хвилин. Слідуючи за даним автомобілем, він вимикав світло на автомобілі, тим самим хотів уникнути переслідування, але йому це не вдалося. У салоні затриманого авто перебували троє осіб – клієнтка таксі, 40-річна львів'янка, та двоє раніше судимих мешканців Стрийського району. Горіло та диміло сьогодні вночі на вулиці Мечникова. Пожежа здійнялася у електрощитовій в одному із гуртожитків. Коридори вмить почали наповнюватися димом. 10 студентів госпіталізували в обласну клінічну лікарню. Львівгаз наразі тимчасово припинив подачу газу до гуртожитку. Загалом пошкоджено тільки щиток. Внаслідок загорання відбулося досить щільне задимлення, тому було прийнято рішення провести евакуацію. Загалом евакуйовано 150 осіб. Пожежа не набула розмаху, не набула поширення, була оперативно ліквідована. Горіло сьогодні і на дорогах. Біля Винниківського ринку сталася пожежа у трамваї. Як повідомили у Львівелектротрансі, у рогатого задимівся лінійний контактор. Водій транспорту вчасно усіх пасажирів випустив із салону. А допомогли погасити задимлення поліцейські, які в той момент опинилися поруч.